mai tânăr, mai putos ne întâlnim de mult. Când zareți curtea este. Masă ne tipore. Sunt putos ne întâlnim de mult. Dar să iau niște șocolată să vi Ви там не будете. Ви розумієте, ви кажете, гроші не мали. Дивіться, я готовий вас взяти, будь-яку машину, їдемо на будь-які інші дороги. Навіть державного значення, коли на курс приїхати можу. Можемо приїхати навіть через Олехів з вами. Там прекрасно. Давайте сядемо, поїдемо, чого ви так? Поїдемо, я не покажу. Що найкраще, найдякі, впало б я. Виправляє краще. Ті дороги, які ремонтували. Котрі поремонтувалися. Дивіться, Раківські гори зробили. Ще не зробили. Ні. А що техніка з'їхала? До Манчині водичок чи техніка з'їхала? От зараз, тільки вчора прийнявся фонд регіонального розвитку, який передбачає фінансування надальше. І буде продовжено через тиждень, максимум півтора, буде продовжено. Місяць були канікули. А чого далі не робили? Бо я ж їжджу ту дорогу. От ви, от раз ви знаєте стан тої дороги, якщо ви їдете на Дурину, що вона кожна катастрофа. Катастрофа. Ну, і от зараз, і а зараз... ви кажете, що в нас найкраще. Це ті, що зробили. Це одна дорога на, з Буковеля на Львів може бути нормально. Ні, можна. Ну, а решта через Войнилів нема дороги. Через Буковелів немає. Марія Володимировна сказала, що ті, що ті дороги, які зремонтовані по якості, визначені в державі, що ми якісно ремонтуємо дороги. Ті, які зремонтовані. Ми не говоримо про бездоріжжя, яке є. А скільки їх зремонтовано, будь ласка, я вибачаю. 400 кілометрів більше. Котрі? Звідки куди? Від Львова до Франківська. До Франківська. Перший 2015 рік робилася дорога від Львова до Франківська. 2016 рік робилася дорога від Франківська на Коломию на Чернівці. Було таке. Аж в 17-му на третій рік робилася дорога від Франківська на Яремич. На Закарпатті. Ну, на Закарпатті. Тут лишилось 15 кілометрів нещасних з'єднати з Львівською областю. 18. Ми прийшли. І от ми дивіться, у нас робили дорогу 3 роки тому. І ми до сьогодні не можемо знати, скільки було освоєно.